Імпортні медпрепарати на основі спирту можуть подешевшати. Депутати пропонують вивести краплі, розчини та інші лікарські засоби, які містять етанол, з категорії підакцизних товарів. Відповідні зміни до податкового кодексу зареєстровані у парламенті. Як пояснюють автори законопроекту, потреба виникла через те, що з лютого цього року в Україні прирівняли спиртовмісні препарати до алкоголю. Відтепер під час їх ввезення на територію країни постачальник зобов'язаний сплатити відповідний збір або мито. Через це в список підакцизної продукції потрапили популярні протизастудні сиропи, гормональні, серцеві та гомеопатичні ліки, що вже призвело до їх здорожчання на понад 15%.